7 років тому він уявити не міг, що колись замість зброї триматиме в руках тісто. Михайло – ветеран російсько-української війни, а віднедавна засновник піцерії «Піца Бро» у Києві, де він заодно і шеф-кухар. Ніколи я не робив, взагалі я все, що стосується зготування, в принципі, ніколи досвіду не було. З 2014 по 2016 рік Михайло служив у зоні АТО. Найгарячішими, згадує, були бої біля Попасної. Саме звідти він привіз усі ці прапори з підписами батальйону та фото з побратимами, які нині почесно прикрашають стіни його власної піцерії. Ветеран каже, війна назавжди змінила його, а період після демобілізації був особливо непростим. Дуже тяжко хлопці, які повертались, і у яких не було постійної роботи до війни, дуже часто стикалися з таким, що під час повернення дуже довго не могли знайти роботу. Тим більше, якщо приходили навіть на роботу, там влаштовуватися, і тільки чули, що АТО, що да ні, брати не будемо. Дуже важко було і адаптуватися, підтримували як могли. Я ніби заново у нього закохалася, сили підтримки. Після довгої адаптації до цивільного життя Михайло зрозумів, хоче заснувати власну справу. І таку, яка надихатиме інших ветеранів та буде допомагати і їм почати нове життя після служби. Саме тому піцерію «Піца Бро» Михайло запрошує навчатися кулінарії і працювати таких, як він сам, ветеранів. І каже, попит на вакансії серед чинних захисників уже є. Працевлаштовуємо ветеранів, якщо це є можливість, якщо ветеран має бажання прийти працювати, у нього є певний досвід, у нього є навички, бажання і медична довідка, само собою, то він буде працевлаштований, він буде спілкуватися з ветеранами в закладі, з ветеранами, я є ветераном, я його, в принципі, любого ветерана розумію, я розумію, через що він пройшов. Частину прибутку свого закладу Михайло передає на ЗСУ. Каже, допомагати армії після демобілізації було мрією довгі роки. Реалізувати проєкт, орендувати приміщення та закупити обладнання вдалося за допомогою гранту, який Михайло виграв у конкурсі бізнес-проєктів від Українського ветеранського фонду, заснованого урядом. Я думав, ну от як відкритись, як це все буде, особливо це коли був початок, ми прийшли в це приміщення, розуміємо, що тут роботи багато. Вдалося. Нам вдалося. Вийшло здійснити мрію про власний проєкт і у ветерана Дениса. Хоча ще в березні 2022 року він, досвідчений військовий, був на полі бою і звільняв Київщину від окупантів під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Бої були без перестанку. Оцей крайній бій, де я отримав поранення, він був 7 годин. Ну, було важко. Тут було дуже багато смерті. Відчуття провини було, яке перед тими, хто загинув. Так, як у всіх. Сьогодні, вже після звільнення зі служби, ветеран допомагає таким, як він, повертатися до колишнього життя під час сеансів адаптаційних розмов. Дуже хороша вправа, яка допомагає зупинити думки негативні. Тобто, уявляєте, перед очима екран, на якому відбувається ці думки негативні. Це хаб психологічної допомоги в Ірпені «Танто». У його команді декілька кваліфікованих психологів, які проводять безкоштовні сеанси з військовослужбовцями. Денис планував створити подібний центр реабілітації ще у 2014-му, коли вперше повернувся з фронту на Донеччині. Там він отримав контузію. Пізніше, після такої ж травми та поранення у 2022-му, не вагався. Якщо лишиться живим після тяжких боїв, почне надавати іншим ту допомогу, якої оперативно не отримав свого часу. Йшла війна, а система реабілітації наша, ну її по суті не було. Настільки оце, в умовах цієї війни така велика кількість людей буде, яка потребує допомоги, що державна система вона не в змозі справитись з усім цим. Я здебільшого займаюся першою психологічною допомогою. Відкриваються, більш довіряють, да, тому що я пройшов цей, тобто я знаю, про що я говорю. У мене є позитивний досвід відновлені. Кошти на заснування хабу – понад 600 тисяч гривень. Денис отримав, як і інші ветерани, які звернулися минулого року до урядового фонду і пройшли відбір на грант.
Вони досить швидко набирають оборотів, і вони досить швидко починають уже там допомагати іншим людям. Тут ще вчора йому самому потрібна була допомога, а через тиждень він вже починає допомагати своїм побратимам, там, дітям своїх побратимів. За період повномасштабної війни в Україні за рахунок коштів з державного бюджету вдалося підтримати понад 200 бізнес-проєктів ветеранів, розповідають в Українському ветеранському фонді. Цьогоріч на фінансування таких ініціатив виділено близько 170 мільйонів гривень. Кількість заявок від ветеранів за останні місяці зросла в рази. Втім, фінансово допомогти вдається лише тим, хто пройшов конкурс із наданням необхідної документації, статусу учасника бойових дій та реєстрації підприємства з попередньою юридичною перевіркою. Така можливість є навіть у тих, хто ще нині досі перебуває на службі. Серед чинних захисників на фронті, за даними опитування, вже сьогодні 64% хочуть заснувати власну справу після повернення з передової. Серед ветеранів, які наразі не змогли через ті або інші причини піти захищати свою країну, то 28% шукають роботи, не можуть знайти. Логічний наслідок, чому люди починають займатися власною справою, тому що це люди, які не звикли здаватися. Практика державної підтримки підприємств ветеранів поширена за кордоном, зокрема у США, Великій Британії та країнах ЄС. Там держава регулярно співпрацює з таким бізнесом та замовляє в нього послуги чи товари. В Україні наразі це неможливо, пояснюють у ветеранському фонді, оскільки законодавчо у нас не закріплене поняття ветеранського підприємництва. Від цього всі і біди. Від того ми не можемо говорити ні про якісь окремі податкові преференції і загалом про що таке саме ветеранське підприємництво. Уже більше року лежить законопроект у профільному комітеті про ветеранське підприємництво, про самовизначення. Попри це, в умовах війни на поміч проєктам ветеранів уже приходять й іноземні партнери. Так залучити інвестиції до свого бізнесу вдалося Віталію, колишньому військовому із зони АТО, який заснував першу в Україні приватну школу саперів для цивільних. За кошти благодійної організації з гуманітарного розмінування «Halo Trust» вдалося найняти на роботу перших інструкторів з демінування, таких же ветеранів, як сам Віталій, а ще підготувати перші півсотні майбутніх інструкторів і саперів для роботи в складі міжнародної групи демінерів. Зараз ми вже проводимо навчання їхньої второї групи, їхніх інструкторів. Ті, які готуються від Halo Trust, вони працюють в складі груп розмінувань, гуманітарного розмінування саме компанії Halo Trust, а навчають це колишні військові, це ж ветерани. Випускники школи Віталія вже займаються гуманітарними розмінуваннями на Київщині, Житомирщині та Харківщині. Сам Віталій певен, за потрібного фінансування соціально направлені бізнес-проєкти ветеранів вже зараз зможуть допомогти Україні подолати наслідки війни в різних сферах. Його місія – підтримувати розмінування довгі роки. Людський ресурс саме з цивільних. Чому? Тому що зараз війна йде, і військові займаються своєю військовою справою, а в ДСНС просто не вистачає особового складу. Зараз активно шукаємо фінансування на збільшення навчально-матеріальної бази для того, щоб збільшити ліцензійний обсяг підготовки. Знайдемо, збільшимо ліцензійний обсяг. Надо буде спочатку до 100 осіб, потім і до 200. Тобто, тут проблема тільки в фінансуванні. Смачного, хлопці. Дуже дякуємо. Дуже смачно. Домашня атмосфера виходить. У піцерії Михайла справи від початку йдуть добре. Щодня нові відвідувачі, але незмінно сюди регулярно приходять ветерани та чинні військовослужбовці. У тому, аби наші захисники завжди почували себе тут як вдома, чоловік бачить свою місію. Уже є постійні клієнти, ті хлопці, які пройшли війну, я думаю, справляться з тим, що є тут, так сказати, в тилу. Тут є майбутнє, вони зрозуміють, що можна працювати. Можна працювати як на себе, так і на когось. Він знайшов себе. Йому подобається те, що він робить. Він росте над собою, старається і робить такі речі, які від себе не очікував. Михайло впевнений, в Україні з'явиться ще безліч бізнес-проєктів від нинішніх захисників, які після перемоги повернуться до цивільного життя. А він обіцяє підтримати кожного з тих, хто проситиме його допомоги.